Новий інклюзивний центр відкрили в школі неподалік Дніпра. Під час робочого візиту до регіону на урочисте відкриття Петриківського інклюзивно-ресурсного центру завітала перша леді України. Марина Порошенко наголосила, що раніше діти з особливими освітніми потребами могли отримати кваліфіковану допомогу тільки в обласному центрі. Тепер же батькам не доведеться далеко їздити, адже вони зможуть безкоштовно отримати кваліфіковану допомогу на місцях. Дніпропетровська область, вона була одною із перших, яка доєдналася до нашого проєкту по впровадженню інклюзивної освіти в Україні по всіх регіонах. І вона за цей час показала дуже вражаючі результати. І ми бачимо вже, що на 1 вересня було відкрито 255 інклюзивних шкіл, в яких навчається на сьогодні 800 дітей з особливими освітніми потребами. І цей навчальний процес забезпечується за допомогою 71 медіатеки в цих школах і 50 ресурсних кімнат. Директор Петриківського інклюзивно-ресурсного центру розповіла, що наразі в закладі вже числиться більше тисячі дітей від самого народження до 18 років. Школа в цілому розрахована на 60-70 дітей. Заклад готові брати малюків із сусідніх населених пунктів. Наш центр виділено з освітньої субвенції 200 тисяч на обладнання центру. І місцева влада, і районна шляхом партнерства виділило іще 400 тисяч на обладнання центру. Цей центр буде надавати послуги по обстеженню дітей, оцінки розвитку дітей, а також буде надавати послуги занять розвитку, корекції діток, супроводжувати психолого-педагогічний супровід дитини і допомагати дітям в освітньому процесі, тим діткам, яким тяжко справитися з освітньою програмою. А от обласні посадовці запевнили, що цей інклюзивний центр – лише початок. Загалом на Дніпропетровщині буде функціонувати 31 така школа. Ось в самій Петриківці ще відкриють стадіон зі штучним покриттям і атлетичні бігові доріжки.